Вітаю вас на каналі «Світ казок». Юлія Хандожинська. Колядники. Тихого вечора щойно на небі з'явилася велика зірка, бабця Ганна запалила стареньку лампу, схожу на грушечку. «Бабцю, що вже Різдво прийшло?» – допитувалася Марійка. «Прийшло». І тут, враз під вікном, як маленькі пташечки, защебетали колядники. В хаті було так тихо, що вдавалося чути, як дихає лампа. Дзвінки дитячі голосочки, мов різдвяні дзвіночки, несли в хату радість і дух свята. Ганна відчинила двері, привіталася, подякувала і кожному з дітей в торбинку поклала гостинці. «А де ваша Марійка?» – запитала Світланка. «Нехай з нами йде колядувати». Перед бабцею стояли малі сусідські діти – 7-8 років – Миколка, Світланка та Тетянка. Вони були такі викачані в сніг, що Ганна ледь їх впізнала. Не дочекавшись відповіді, мала червонощока Марійка підбігла до бабці. «Пусти мене, будь ласка, бабуню, будь ласочка!» «Іди, невже я можу тобі відмовити?» «Я зараз, я швиденько, зачекайте!» Вигукувала дівчинка і через один раз зашпиляла шубку. На дворі гарно всипало снігу, ще й мороз підспівував. Срібний рогалик місяць не лінувався, підсвічував дорогу. Діти від хати до хати дріботіли битими валяночками, радісно колядуючи під вікнами маленьких хатин, які добряче заховалися в сніг. До деяких дворів навіть не можна було і добратися. Йшли тільки до тих людей, в кого світилося світло. Обійшовши всю свою вулицю, Миколка запропонував: «А давайте підемо ще он тією дорогою попід поле. Аж там в кінці вулиці є 3 хати. Того року нам давали і гроші, і дорогі цукерки. І запрошували на цей рік прийти». Дівчатка завагалися. Та в той час цукерки були дітям за щастя, адже купували їх лише на свята в основному. Тож не дивно, що в бідніших хатах на коляду давали яблука, горіхи або вареники. Бувало, ідуть колядники вулицею повз хату, а там вже вареники на штафетах красуються. Бо хто голодний, той з'їсть по дорозі, що дали. А котре старший колядник та трошки вредненький, то начепить помітку на паркан, то вже й інші знають, що там дають. Та коли повз невеличкої купки дітей прийшла ще одна команда колядників, саме з тих далеких хатин, Тетянка сказала: «Ну, давайте сходимо». Дорогою попід поле діти весело штовхали один одного в сніг, падали, не відчуваючи морозу, а мороз тріщав градусів зо 20. Поле ніби хто вкрив білим сувоєм полотна, по якому вишив маленькі зірочки, які під сяйвом місяця переливалися. А там, де обривався намет, сніг, мов зефір, складався у декілька сходин, як пірамідка. Хтось з дітей глянув на небо. «Ого, які зірки! Подивіться! Вони такі величезні, як мандарини! А он сині, як сливи! Я ще таких не бачила!» «Ой, мені бабця про такі розповідала!» – обізвалася Марійка. «Це вони тільки на свята такі великі та яскраві, а потім ховаються!» Дитячий подив перебило скавчання собак. «Тихо, тихо!» – мовила Тетянка. «Дивіться, собаки дикі полем біжать!» Собаки один за одним бігли дуже швидко, не сходячи зі свого шляху. І тут один собака відстав від всіх і голосно загавкав у бік дітей.
Діти збилися, мов малі ягнята, в кубку невелику, і присіли в сніг, який швидко почав примерзати до одягу дітей. «Довго ми ще будемо сидіти, як сніговики? Я вже замерзла!» – мовив хтось. «Та тихо ти!» – перебив Миколка. «А можливо, назад повернемося?» – пробубоніла Марійка. «Ні, ми маємо йти колядувати. В цей вечір всі чекають колядників. Вже можна йти далі!» – продовжував хлопчик. І вже биті валянки знову місили сніг, мов тісто. Поле було велике, а ноги малі, та нога за ногою діти побачили світло у вікні тих далеких жаданих хатин. Маленькі вогники пробивалися крізь замуровані інієм шибки, радісно похитуючись у вікні, ніби раділи колядникам. І вже той сніг, що зірвався, немов хто перевернув діжку, не був завадою маленьким горобчикам. «Ой, дивіться, дійсно чекають колядників! Тут є стежка добряче протоптана!» Добравшись до воріт, діти гуртом завалилися до порогу невеличкої хатини. Голосно, як тільки можна, почали колядувати. Їхні червоні щічки, розмальовані морозом, додавали якоїсь милості, а оченята світилися добром та радістю. Колядники різноманіттям голосів лилися по хаті, і здавалося, що від того співу на стіл спускається Божа благодать. «Добрий вечір, добрий! Спасибі, що заколядували!» Щиро дякували господарі дітям. В маленькі торбинки посипались цукерки в золотих фантиках, та ще й не пошкодували господарі грошей. «А зараз ще й пригостимо вас варениками з вишнями», – продовжував господар. Взявши велику макітру з варениками, він охоче роздавав їх дітям. По два, по три вареники діти швидко брали в руку, хто в торбину кидав, хто запихав одразу до рота. «Ви ще до когось підете колядувати?» – запитав господар. «Ще хочемо до ваших сусідів сходити», – відказав Миколка. «Ну, йдіть, а я запряжу конячку в сани і відвезу вас в село, додому». Йому було шкода малих, що пройшли таку далеку для них дорогу. Та й пізненько вже було. Діти, як клубочки, один за одним побігли до сусідів і вже за декілька хвилин повернулися до знайомого двору. На вулиці їх вже чекали великі дерев'яні сани. Хто ззаду, хто збоку, малі швидко позалазили і сідали на запашну солому. Оце так пощастило, можна було побачити в кожного на обличчі. Сани швидко їхали полем у село, і були ті сани переповнені справжнім щастям, радістю, вірою у диво та людською добротою. А велика різдвяна зірка осявала шлях, торкаючись своїми промінцями кожного, хто вірив у чудо цієї величної ночі. Так і дотепер Різдво приходить до кожного, хто вірить, чекає і в кого в душі горить вогник добра. Людям прийшла той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився, той, хто навчить не робити.